Кирило Шевченко керував Нацбанком трохи більше 2 років із 7 передбачених законом. На його каденцію припали пандемія коронавірусу та повномасштабна війна. Він запам'ятається гучними звільненнями в НБУ і перемовами з МВФ. Під його головуванням вранці 24 лютого, щоб уникнути колапсу фінансової системи, Нацбанк зафіксував курс долара і запровадив обмеження на зняття готівки. На 5-му місяці Великої війни НБУ підняв офіційний курс до понад 36,5 гривень, заборонивши обмінним пунктам показувати вартість валюти на табло. Заява Шевченка про відставку з'явилася за 2 дні до оголошення підозри. В силу причин, пов'язаних зі здоров'ям, які я не можу надалі ігнорувати, ухвалив для себе складне рішення. Я залишаю посаду голови НБУ. Я звернувся до президента України з проханням прийняти мою відставку. Дякую президентові за виявлену довіру та спільну роботу на користь держави і у мирний, і у воєнний час. Із перших днів в НБУ я був насамперед антикризовим менеджером і виконав свою місію, забезпечив безперебійну роботу фінансової системи в надскладний час повномасштабної війни. НАБУ та САП підозрюють Шевченка у протизаконних діях, коли він керував Укргазбанком. За версією слідства, посадовці банку запровадили схему, виводили гроші із Держбанку через сплату послуг псевдопосередникам, нібито за залучення коштів великого бізнесу, державних установ і підприємств. НАБУ вважає підбурювачем злочину саме Кирила Шевченка. Виконавцями – 2 його заступників, директора департаменту банку по роботі з корпоративними VIP-клієнтами та його заступника. Службові особи банку забезпечили укладення фіктивних договорів із фізичними та юридичними особами, які нібито, будучи агентами банку, залучили до нього великих клієнтів. За такі агентські послуги банк щомісячно незаконно виплачував винагороду цим особам. Слідством встановлено, що впродовж 2014-2019 років за цією схемою 52 фіктивним агентам безпідставно перераховано грошові кошти Державного банку в сумі понад 206 мільйонів гривень. У САП наголошують, факти, викладені в повідомленні про підозру, не стосуються періоду перебування Шевченка на посаді голови Нацбанку. Якщо провину доведуть, екс-посадовцю загрожуватиме від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. З посади Шевченка звільнили доволі швидко. Напередодні за його звільнення проголосували 263 нардепи. І вже розглядають нову кандидатуру. Очільником головного фінансового регулятора найімовірніше стане колишній голова Ощадбанку Андрій Пишний. Коли він керував цією установою, йому вдалося вивести її на прибуткову діяльність. Також припала на його головування одна з гучних перемог України в міжнародному арбітражі з Росією щодо активів Ощадбанку в Криму на 1,3 мільярда доларів. Основний виклик – це продовження, звичайно, співпраці з нашими міжнародними партнерами. Це насамперед МВФ. Зараз іде активна фаза перемовин про нову програму співпраці, плюс, звичайно, інші партнери – це і уряди країн ЄС, і уряд США, і центробанки інших країн, які нам досить активно оці майже 8 місяців війни допомагають. Тобто комунікація з партнерами – це найголовніше. Перемови з МВФ критично важливі для країни. Фонд напередодні оголосив про виділення Україні 1,3 мільярда доларів екстреного фінансування. Однак необхідно отримати довгострокову програму кредитування, щоб фінансувати видатки наступного року. А ось на гучні зміни в роботі Нацбанка навряд чи варто чекати. Я не думаю, що будуть якісь зміни в курсі Нацбанку, особливо перший час і особливо під час війни. Так само, як і не бачу особливих ризиків для системи. Думаю, просто все продовжиться в тому ключі, який був. Можливо, з певними невеликими нюансами. Окрім переговорів з МВФ, на Україну чекає зростання інфляції. І втримати її – це теж завдання Нацбанку. Яна Танчак, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».